А можна сказати, я сюди зайшла, і мені одразу... Ну, коли ти в цей будинок зайшла, що ти зайшла? Я зайшла в будинок, і що я зайшла? Лучинка. Умнички. А мама, ты забыл? Мама забыла сфоткать. Сегодня это ваш дім. Ви тут повинні сьогодні навчатися, виховуватися, гратися. Тут будете снідати, обідати, вечеряти, самі будете готувати їжу і все будете робити самі. Я сьогодні, ну, потім це сьогодні буде? Так, да, ми одразу, у нас все вже готово.